Зв'язки крізь віки. Це серія відео про українські слова, які йдуть своїм корінням у сиву давнину праіндоєвропейщини. Земля. Нагадую вам, що ви завжди можете поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та підтримати його фінансово, якщо ви ще цього не зробили. А ми продовжуємо. Отже, сучасне українське слово «земля» у наш час має відповідники в усіх інших слов'янських мовах, як то російське «земля» і білоруське «зямля», у східнослов'янських мовах, у західнослов'янських, наприклад, польське «жемя» та чеське «зем'є» або просто «зем», та у південнослов'янських болгарське «земя», сербське «земля» та хорватське «земля». Раніші форми цього слова, скажімо, у 1000 році нашої ери, засвідчені слов'янською писемністю, як от давньоруське «земля» або «земя» та старослов'янське «земля» або «земя». Для цих форм реконструюється, тобто відновлюється також і праслов'янська форма, яка існувала у 500 році нашої ери. Її реконструкція виглядає ось таким чином. Праслов'янське «земе» або «зем'я». На цьому наша розвідка не закінчується, бо ми спускаємося ще нижче по шкалі часу, а саме у 1000 рік до нашої ери, коли існувала мова балтослов'янська, з якої потім постали як слов'янські, так і сучасні балтійські мови. Земля у мові прабалтослов'янській реконструюється як «жемеє». Із цього «жемеє» вийшло сучасне литовське «жямє» та латвійське «земе». Погляньмо, що відбувалося в інших частинах Європи приблизно в цей самий час. Приблизно у цей самий час, у 800 році до нашої ери, римляни, які жили на Апенінському півострові, у своїй латинській мові також вживали слово, споріднене з нашою землею, а саме слово «гумус», яке означало ґрунт або землю. На схід від давньої Італії була розташована давня Греція. І давні греки так само знали слово, споріднене з нашою землею, а саме «ктон», від якого походить наше сучасне слово «хтонічний». А ще далі на схід, приблизно у 1500 році до нашої ери, у давній Анатолії на території сучасної Туреччини, давні хетти, які говорили хетською мовою, також мали слово, споріднене з нашою землею, а саме «текан». Хетською мовою земля звучала як «текан». І ось як виглядало це слово, записане клинописом. Приблизно у ті ж часи, ще далі на схід, а саме на Середньому Сході, на території сучасного Ірану, було складено тексти авестійською мовою, однією з давніх індоіранських мов. Авестійське слово «земля» звучало як «за» і записувалося ось таким чином. Якщо ж подивитися на сучасні іранські мови, то ми також знайдемо в них слова, які споріднені з нашою землею, а саме перське «замі», осетинське «жех» та таджицьке «замін». Всі ці слова мають спільний корінь з нашою землею і навіть звучать досить близько до нашого слова. Перейдімо ж ще далі на схід. Занурюючися знову у сивину століть, скажімо, у 1500 рік до нашої ери, у санскриті, мові, яка побутувала і досі побутує на індійському субконтиненті, також було слово спільного кореня. Одне із слів, що позначає землю у санскриті, є «кшам». Звідси випливає досить логічне запитання. Як могли настільки різні форми слів у настільки різних мовах мати спільного пращура? Лінгвісти дійшли висновку, що праіндоєвропейська мова, від якої походять всі ті мови, які я назвав вище, і яка звучала приблизно у 4000 році до нашої ери, всі ці слова зводяться до однієї праформи. І оскільки за сучасними дослідженнями праіндоєвропейці жили у причорноморських степах, то саме на цих теренах
землю у 4000 році до нашої ери називали ось так. Take home. Ось ми й дійшли до того слова, яке стало пращуром для всіх давніх і сучасних слів, що позначають землю у різних мовах. Якщо вам сподобалося це відео, то ви можете завжди підтримати цей канал фінансово, також підписатися на нього і прокоментувати. А на сьогодні в нас все, і далі буде.